Український народе, шановні народні депутати України, сьогодні наша країна знаходиться в одному з найбільш складних історичних періодів. Країна знаходиться на межі. На межі економічного і політичного колапсу. Країну хочуть розірвати і розтягнути. І тільки в наших силах, і тільки в інтересах українського народу ми зобов'язані зберегти цілісність української держави. За нашими даними, попередній уряд Азарова Януковича заборгував Росії станом на сьогоднішній ранок суму 1,8 мільярдів доларів США. Ми зараз зобов'язані негайно отримувати кредити міжнародних фінансових організацій. Звичайно, це уряд політичних камікадзе. Але можу вас запевнити в тому, все, що в наших силах, все, що можна тільки зробити для України, все буде зроблено. Я вірю в те, що в нас є мудрість. Я вірю в те, що в нас є єдність. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Thank you.